Доброго дня. В ефірі Суспільного мовлення Буковини новини. У студії для вас працює Максим Калінчук. Після 11 травня у Чернівецькій області відкриють речові магазини та ринки, а також відкриють для прогулянок парки та сквери. Про це у відеозверненні сказав голова ОДА Сергій Осадчук. За його словами, прийняли таке рішення після консультацій з епідеміологами. Ми вважаємо, що з 12 травня повинні і можуть розпочати свою роботу у нас в області також магазини непродовольчих товарів, речові ринки, всі майстерні з ремонту одягу, ательє, хімчистки і будь-яке відкриття і повернення до ділової активності повинно супроводжуватися відповідальністю власників, безпосередньо підприємців, які мають забезпечити правильний санітарний режим функціонування і доступу до своїх торгових площ. Нагадаємо, в Україні продовжили карантин до 22 травня, однак з певними послабленнями. Водночас в областях з найбільшою кількістю хворих на COVID-19 обласні комісії мають самостійно приймати рішення щодо карантинних заходів. Наразі протоколу засідання обласної комісії на Буковині немає. 6 травня в Чернівецькій області лабораторно підтвердили 63 нові випадки інфікування COVID-19. Найстаршому хворому 93 роки, наймолодшому – 12. Про це Суспільному Буковина сказала директорка департаменту комунікації Чернівецької ОДА Вікторія Гатрич. Серед хворих – троє контактних осіб, шестеро пацієнтів з пневмонією, 54 мали підозру на інфікування. Станом на зараз в області лабораторно підтвердили 2048 випадків зараження COVID-19. 258 людей одужали, 62 померли. Найбільше випадків у місті Чернівці, а також у Глибоцькому та Сторожинецькому районах. Зараз ви бачите на екрані лабораторно підтверджені випадки в усіх районах. За словами Вікторії Гатрич, 6 травня в Чернівецькій області померли шестеро пацієнтів, двоє з них мали підтверджений COVID-19, решта – підозру. Підтверджений діагноз COVID-19 мали чоловіки 54 та 56 років. Один з них переніс інсульт. З підозрою на інфікування померли дві жінки 56 та 67 років та два чоловіки 51 та 57 років. У медичних закладах станом на 7 травня лікується 48 пацієнтів у важкому стані, з них у реанімації 31, на апаратах штучної вентиляції легень – 5. У Чернівцях захворювання коронавірусною інфекцією лабораторно підтвердили у 20 дітей. Двоє пацієнтів перебувають у важкому стані, ще 16 мають підозру на COVID-19. Про це у відеозверненні сказав міський голова Олексій Каспрук. 180 дітей в Чернівцях є контактними особами інфікованих, серед них 11 новонароджених. В Україні планують переглянути другий етап медреформи. Він передбачає, що Національна служба охорони здоров'я оплачує медзакладам пакети послуг, які вони надають. Натомість у МОЗі хочуть всі медзаклади вторинної ланки профінансувати не менше, ніж минулого року. Екс-заступник міністерки охорони здоров'я Павло Ковтонюк каже, фактично фінансуватимуть не послуги, а ліжко-місця. Детальніше дивіться далі. В обласному протитуберкульозному диспансері зазвичай обслуговують приблизно 100 пацієнтів. Загалом у закладі 165 ліжкомісць, каже виконувач обов'язків гендиректора Іван Гавриш. За його словами, минулого року з державного бюджету диспансер профінансували приблизно на 35 мільйонів гривень. Цьогоріч уклали договір з Національною службою здоров'я України на один пакет послуг та з квітня почали отримувати менше фінансування, ніж минулоріч. На місяць це складає 1 029 000. З урахуванням, що на цей 1 029 000 кожен місяць ми повинні прогодувати хворих, ми повинні придбати медикаменти, не протитуберкульозні, а такі, які потрібні для симптоматичного лікування. Ми повинні заплатити всі послуги, мається на увазі телефон, інтернет і все таке інше. І, звичайно ж, виплатити заробітну плату. Зрозуміло, що цього вкрай недостатньо. Другий етап медреформи передбачає фінансування лікарень не за кількістю ліжкомісць, а за послуги. Тобто медзаклад буде отримувати стільки грошей, скільки має пацієнтів. Відтак, у Чернівецькому обласному онкодиспансері цьогоріч планують отримати на 30 мільйонів більше, ніж минулого року. За кожну медичну послугу, на яку ми законтрактовані, Національна служба здоров'я визначила парплату, тобто скільки кожна послуга отримує. Звичайно, вона не покриває 100% вартості
надання цієї медичної послуги. Наша установа законтрактувалася на 10 пакетів медичної допомоги. Ми заключили 1 квітня договір з Національною службою здоров'я на надання медичних послуг. Ця сума склала біля 65 мільйонів гривень. Минулому році фінансування на весь рік було в районі 37 мільйонів гривень. Наслідком другого етапу медреформи може стати звільнення приблизно 50 тисяч медпрацівників та закриття понад 300 лікарень. А тому у МОЗі планують переглянути реформу, каже міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. МОЗ терміново готує зміни до деяких нормативно-правових актів, яким буде передбачено, що всі заклади охорони здоров'я, які надають спеціалізовану та високоспеціалізовану медичну допомогу, отримують фінансування з державного бюджету не менше, ніж в 2019 році. Другий етап медреформи передбачав стимулювання медзакладів та лікарів покращувати свої послуги, а також конкурувати між собою, каже Павло Ковтонюк, який працював заступником колишньої міністерки охорони здоров'я Уляни Супрун. В даному випадку вигравали би лікарні, які справді надають кращу допомогу, які вміють якісно лікувати людей, які намагаються людей лікувати безоплатно, які лікують велику кількість пацієнтів, надають велику кількість послуг. Програвали би ті, хто імітує свою роботу. За словами заступниці голови Чернівецької ОДА Наталії Гусак, 47 медичних закладів області уклали договір з НСЗУ. Деякі з них мають отримати більше фінансування, ніж у 2019-му. Втім, є медзаклади, які не отримали достатньо грошей через брак послуг, які вони можуть надавати. Ілона Загорук, Сергій Льоткін, Христина Тимофійчук, Владислав Баранський. Новини на Суспільному. На цьому випуск завершено. Не пропустіть наступну о 17-й годині.